Востаннє в році Хуська районна сесія стартувала традиційно – з колядок та щедрівок, а продовжилася затвердженням порядку денного. Першим на п'ятому засіданні 11-ї сесії звітував голова Хуської РДА Назарій Павлій. У звіті йшлося про пророблену роботу за рік, що минає, зокрема, здійснення адміністрацією делегованої її радою повноважень. Власне, багато про що йшлося. Це і бюджетна політика району, це і житлово-комунальне господарство, реалізовані проекти, це і ті виклики, які стоять перед нами у майбутньому, це і ті досягнення, яких нам вдалося надбати за період 2018 року. І, напевно, найбільш таким важливим і значущим є питання, все ж таки, яке нам вдалося вирішити протягом року, це недофінансування енергоносіїв і заробітних плат, дефіцит, по яким на початок року складав майже 18 мільйонів гривень. І спільними зусиллями з депутатським корпусом вдалося вирішити це питання, зняти його і, власне, от на сьогоднішній день, як належне, завершуємо бюджетний рік. Під час засідання також відзвітували начальники окремих відділів та управлінь райдержадміністрації. Усі звіти депутатським корпусом взяті до відома, як і інформація про стан дотримання законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності на території району. Інформував по цьому питанню місцевий прокурор. Зареєстровано 368 крадіжок, 3 умисні вбивства, 3 випадки заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, 229 шахрайств, 13 випадків незаконного поводження зі зброєю, 4 ДТП з смертельними наслідками, 18 із заподіянням середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Далі обранці внесли зміни до районного бюджету на рік поточний, перейшли до головного – до ухвалення бюджету на рік наступний. Власне, тут обійшлося без суперечок та жвавого обговорення, адже перед цим депутати все опрацювали, зваживши усі за та проти. Тож казна 2019-го склала близько 800 мільйонів гривень, і зрештою вона є профіцитною. Майже перший рік ми приймаємо бюджет бездефіцитний. Це радує. Самий великий бюджет, як правило, як уже на протязі багатьох років, це бюджет відділу освіти – 356 мільйонів. Тож рішення прийнято одноголосно і Хущина вже з бюджетом на 2019 рік. Крім того, на сесії депутатами затверджено низку районних програм і орієнтовний план роботи ради на прийдешній рік. Погоджено штатний розпуск комунальних підприємств тощо. Також розглянуто на сесії кілька звернень обранців до Верховної Ради, Кабміну та Президента України. Серед них і те, що стосується розмитнення автомобілів на євро-номерах. У своєму зверненні ми наголосили, що якщо автомобіль більше 10 років, то його досить розмитнювати за 500 до 1000 євро. Щодо земельних питань, яких на засіданні винесено понад 20, то вони не знайшли підтримку у депутатів. Я так розумію, що депутати, приймаючи то чи інше рішення, в першу чергу думають за територіальну громаду. Чи не несе то чи інше рішення якийсь елемент дискомфорту у територіальній громаді і обговорення негативного. У цьому випадку, я думаю, що інформації було достатньо, але все-таки кожен депутат вирішує відстоювати права тої територіальної громади, з якої він обирався. Вважаю, на наступній засіданні комісії будуть опрацьовані більш детально ці питання і проголосовані вже безпосередньо депутатським корпусом.